на те, що ми можемо, на те, що ні. Ну, наприклад, продавати чи не продавати спиртне – це не наша функція, це державна функція. Але зменшити час роботи – запросто. От зараз, я, по-перше, з цією жінкою вчора розмовляв, про кафе вона нічого не говорила. Або приведуть себе до такого стану, що не буде заважати, або ми можемо обмежити до 10:00.